Привіт, привіт, привіт! Привіт, привіт, привіт усім! Рійка, ви на каналі Леді Марія! Друзі, ми знову раді вас бачити, сподіваюся, що і ви раді бачити нас. І сьогодні в нас, Марійка, продовження нашого лялькового дайджесту. Дивіться, ми сьогодні з вами будемо, друзі, відкривати Барбі на роликах, які світяться! Ось, подивіться, з іншого боку. Ось тут у нас Марійка, що то в нас там таке? Вже ролики засвітилися. Так, там Марійка з іншого боку. Ти казала, мультик такий, що ти дивилась, так? Так, це такий мультик. Це така Барбі там була, вона була дуже велика. А стала як в школу ходить такою. Такою ще більшою стала, що ніби вона в школу ходить. Ні, вона меншою стала. А, малишнякою вона стала смішною. Правда? Так. Ну що, Марійка, будемо відкривати Барбі? Так! Беремо ножиці. Наші ножиці, які завжди нам допомагають. Так. Марійка, акуратненько тут. Так? Хоч, давай я. Можна я? Тримай. Давай, ти вмієш сама робити це. Акуратненько, щоб ти там Барбі ролики не повідрізувала. Вау, у нас сьогодні мега дайджест. Продовження нашого лялькового огляду. Так, о, його і не потрібно було відрізати, як виявилось. Ось тут, Марійка, я тобі допоможу, дозволяєш? Так. Будь ласка. Оленько. Оленько. Дивіться, друзі, до речі. Ой, вже ролики. Ролики вже світились, так? Подивіться, як ролики світять. Марійка, це куди? Можна положити сюди смітничок? Так. Положити сюди смітничок. Ну що, давай повідрізуємо ці жилки, так? А давай покажемо, як вони світяться, ролики. Ну ми це покажемо, як іде, вони світяться, так? Так. Давай ось ці, Марійка. Давай, можна я? Марійка, можна тобі? На. Давай ці от нитки відрізуй. Це що за штучка? Ну це спеціальна штучка. Ми побачимо, що це таке. Ми з цим всім розберемося. Mm-hmm. Шолом, Марій. А як англійською шолом буде, скажи? Не знаю. Хелмет. Хелмет. Хелмет, ти будеш знати, що це буде, а ми колись тобі ще й шолом купимо, правда? Ти відрізуй волосся. Давай, легенько, я тримаю. Опачки. Давай покажемо, як ти класненько вмієш відрізати. Марій, давай, відрізай. Так, легенько. Ти не обріжеш волосся, не хвилюйся. Молодець. Марійка. О, там інструкція. Тут є інструкція, так? Ось я її легенько витягну. Ми подивимося ще інструкцію. Ніжки відрізуй. Так, це що таке? Ну вже тут почекай. Ще щось. Ось. Ще тримає, Марій. Тіло. Тіло тримає, так. Відрізуй. Ой, а що ще тримає? Ой, тут. Де? От прикріпили. Так, я покажу, де прикріпили. Дивіться, прикріпили голову. Ай-яй-яй-яй, нещасна Барбі. Тобі прикріпили голову до картонки. Акуратно. Ще не все, ще. Ще один. О, нарешті наша Барбі на волі. Тримай на, Марійка, Барбі. Дивіться, який класний тут на малюнку вона намальована, як вона класна. Уй, вона їздить. Я її ось так положу. Дивіться. Так, Марійка, поки Марійка грається, тато подивиться інструкцію. Подивіться, о, на них ролики. Інструкція тут. Ага, тут там Марійка, дивись, ось у нас. Дивіться на дивіться них ролики. Барбі. Там є хелмет, шолом, там є тримач. О, давай ти надягнем шолом. Одягай, Марійка, хелмет для Барбі. Тут є ще розмір. Тут можна регулювати розмір. Тут шолома. Хвостики. Сюди хвостики? Так. Ось так. А ну? На голову і хвостики. Марійка, можна я допоможу тобі? Так, бо мені це... Тримай, Барбі, тримай, Барбі. Тримай, Барбі. Я акуратненько тут попробую. Ось у нас як класненько волосечко заходить. Друзі, до речі, це Барбі, це... Новинка. Це новинка, це дуже класна, оригінальна американська Барбі. Так. Це вам не якась там підробка, що ви десь, може, її там не зрозуміло де придбали. Так. А це класненька. Мене я перегорую. Марійка, завжди тут... Я перегорю. Марійка, а мені здається, що я її одів задом наперед. Чи ні? Ні, правильно одів. Фу. Давайте. Давай, Марій. Регулюй. Мені треба встати.
Вільма. Якщо в тебе вийде так. Ой, ну правильно зробили. До речі, друзі, тут в Канаді, ну як і в всьому цивілізованому світі, обов'язково, якщо ви катаєтесь на роликах чи на велосипеді, обов'язково використовують шолом. Це як елемент захисту, елемент захисту вас, вашого. Тому що ніхто так не подбає про вас, як ви самі дбаєте про себе. Ну що, Марійко? Вона світиться? Зараз ми, дивіться, ближче вам покажемо нашу Барбі. Таку класну, я цю інструкцію. Ми вже знаємо, що це. Ось такі в неї рожеві волосся, рожеве з білим. Вау! Так, тут у неї такі спідничка, сердечка, смайлики. А поверніть Барбі тако задом, там в інструкції намальовано, що тут ще якісь батарейки в нас мають бути. Я сподіваюся, що там батарейки є. В інструкції намальовано, що вони там є. Написано. Ми зараз побачимо. Давайте тепер штучку цю глянемо. Батарейки є, тому що ж світяться ролики, правда? Ковзани. Так. Ось такі ковзани. Коли колесо крутите, то вони світяться. Жовті. Дивіться, як класно світяться. Жовці треба крутити. Супер. На колінники використовує елемент безпеки. Їх так можна зняти. Угу. Спідничка, мабуть, не знімається. Ні, а ну попробуйте, чи на колінники знімається. Ось, спідничка знімається. Ух ти шка. А на колінники знімається? Мені цікаво, чи на колінники знімається. Давайте я... Нічого, один на колінник впав. Прикольно, вони класненько. Знімають. Ну, давай не будемо знімати, бо це як з Барбі буде кататися. Марійка, давай попробуємо, що це таке. Там інструкція. Я думаю, що це... Воно тут отак... Ну, це якась штучка. Ось, дивіться, бачите, ось тут така шестерня є. І в Барбі тут є така шестерня. І його треба ось так... Одне до іншого під'єднати. О. Давайте. Можна я попробую. Можна, Марійка, піднімаємо руку і крути. Дивіться, Марійка натискає, і Барбі крутиться сама. Класно, Марійка, пограйся ще. Мені так подобається, як Марійка грається. Дивіться. Марія, а дозволь, будь ласка, я їй поправлю шолом. Так. Будь ласка, Хелен. Ой, дай чого так, він злітає? Я не знаю, чому він злітає. Може на такий розмір. Ну геть не такий, це ж її шолом. Зараз я попробую того шолома. Ай, хай так їздить. Нормально. І так, класно. Прикольненька Барбі. А ручки опускаються? Ручки опускаються, ручки піднімаються. Ні. Так, я цю ручку опускав. І, дивіться, а вона такі, не може покажіть, сісти. Тут такі шарніри є, і рука. Угу. Ось ця ходить і ця рука ходить. Їх можна піднімати. Ножки не згинаються. Ножки не згинаються, тому що вона на роликах. Не показуй. Або згинаються. Ні, Марія, вони не знімаються. Вони не згинаються, Марійка. Дивіться, ось, на, Марія, пограйся ще. Я так люблю, коли ти граєшся. А тут? Батарейки, так. Марій, а давай зараз наша Барбі трошки... Отак подрейвує, так. Подрейфує трошки між такими нашими класненькими різнокольоровими кубиками. Ось вона вміє. Як вона вміє їздити, правда? О, Барбі, розкидала всі кубики, класно. Марійка, давай ще так от покажемо. Така прикольна штучка. Дивіться, вона... Ось як вона вміє крутиться, бачите? Главне, щоб танцює. І коли торкається, ролики світяться. Правда? Знаєте, вона, у неї є піжама. Де? Марію, не роби так, бо... Юбка знімається. Спідничка знімається. Дивіться, отут вона ліпить. Добре, хай знімається. Опа, дивіться, яка вона класна. І це піжама. Дивіться, яка вона гарна. Це піжама. Яка в неї фігурка гарненька. Якусь... Давайте вже надінемо юбку, вона стісняється. Соромиться? Так. Чому? Бо що? Бо хлопчики на неї дивляться. Ти думаєш, що хлопчики дивляться наш канал?
Я знаю, що і хлопці дивляться наш канал, тому що Леді Марія – це не просто так собі який-небудь канал. Це найпопулярніший канал в Канаді. В світі. В світі, так. Ну що, Маріка? Марія, сподіваюся, нашим друзям сподобався сьогоднішній ляльковий дайджест, правда? Так. Друзі, пишіть у своїх коментарях, чи сподобалася вам ця Барбі. Так. Можливо, хто вже має таку Барбі, то напишіть нам в коментарях, де ви її купили, чи ви задоволені нею, чи вона так само у вас виконує такі самі функції, як і в нас, чи вона крутиться, чи в неї світяться ролики. Так. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося сьогоднішній наш такий дайджест ляльковий. Так. І підписуйтесь на канал. На Леді Марія. І окей-докі. Подивіться на поцілунок.